українська земля, земля, щедро полита кров'ю її синів. З нашої історії ми бачимо споконвічне прагнення українців до волі та незалежності рідної землі, неньки України. 21 листопада 2013 року, в День свободи і гідності, розпочався Євромайдан, який переріс у Революцію гідності. Після Майдану і до цих днів на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і ведуться військові дії на сході України, в ході яких було втрачено життя солдат та мирних жителів. Я пишаюся тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність, свободу, прості люди безстрашно опліч устали, проти звірства і хамства влади повстали. Майдан постав, Майдан гудів, на подвиг і відвагу, і з міст, і з сіл, і звідусіль йшов народ під стягом, і революції ступні на чорнозем ступали, у церкві кожен дзвін дзвенів, щоб чули всі і знали. Що таке гідність? Чи бачили ми її? Чи маємо ми її? Революція 2013-2014 років – це не протистояння Заходу і Сходу, це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки не має її, а й навіть не розуміє, що це означає. Я бачила гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан і плакали. Бо відпустити – страшно, не відпустити – ще страшніше. Бо як поважати чоловіка, котрий спить удома тоді, коли інші боронять свободу? Ми бачимо матерів, жінок, коханих, які відпустили своїх чоловіків на захист України. Ми бачимо жінок, які воюють. Я бачила гідність у очах хлопців, що без бронежилетів, у пластикових касках, прикриті самими тільки дерев'яними щитами, захищали барикади. Хто, ризикуючи, лягав на залізничну колію, щоб не пустити війська у Київ? Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну, щоб гідність була першою із тіснот українців нашої політичної еліти. Революція гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, сортувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною, ціною людських втрат. Вічною раною на серці кожного українця завжди буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів АТО, які віддали за свої переконання найвищу ціну – власне життя. Тож прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув, захищаючи незалежність і свободу України. Thank you.
українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто помер. Вічна їм слава! Боти сині, плине кача, боти сині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погинув.